Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Європейський музичний форум відбудеться у Дніпрі. Що це за захід, будемо дізнаватися від гостей, які є першими сьогодні в нашій студії. Це проректор з наукової, творчої та міжнародної діяльності Дніпровської академії музики Валерій Громченко і аспірант Дніпровської академії музики, викладач кафедри народних інструментів, лауреат міжнародних конкурсів, акордеоніст Євген Жила. Дуже вітаю вас і рада, що ми можемо поговорити саме на цю тему. Адже Європейський музичний форум вже давно почав своє існування, так? Чи не дуже? Розкажіть, будь ласка, про це. І яка мета взагалі такого форуму? Так, дякуємо насамперед за можливість бути присутніми на цій програмі у вашому телеканалі. Безумовно, Європейський музичний форум бере свій початок з міжнародного фестивалю «Музика без меж», який вперше стартував у 2009 році в Дніпровській академії музики за безпосередньою ініціативою його організатора, творчого натхненника, ідеолога цього надзвичайно потужного міжнародного заходу, піаніста, заслуженого діяча мистецтв, ректора Дніпровської академії музики Новікова Юрія Михайловича. Ось. І він проходить щосеместру, тобто протягом навчального року ми маємо два потужних фестивалі, ось, які презентують надзвичайно різні музичні програми і, буду підкреслювати, надзвичайно багатогранні музичні спеціалізації. Адже в ньому приймають участь як виконавці на духових академічних інструментах, струнно-смичкові інструменти, струнно-щипкові, академічні народні інструменти. І сьогодні ми маємо такі вже розгалуження не лише як Європейський музичний форум, але також і форум виконавців на народних академічних інструментах. Тут і етномузикознавчий науковий захід, фольклорний симпозіум, який також представляє найпотужнішу нашу наукову громаду у напрямі дослідження наших фольклорних здобутків. Безумовно, тут і наші молоді виконавці, які що фестивалю беруть участь у концертних програмах. Тобто, надзвичайно активний, потужний міжнародний захід. Безумовно, він спрямований також і на навчальний процес, і на всіх поціновувачів, насамперед, академічного музичного мистецтва. Чи можна прийти вільно і послухати, як відбувається такий форум, захід, чи ні? Чи немає такого вільного доступу? Є. Вільний доступ є, адже кожний поціновувач саме академічного музичного мистецтва, він може завітати до Дніпровської академії музики. Зокрема, сьогодні вже о 6-й вечора і 3 дні поспіль, сьогодні 26, 27 і 28 лютого о 18-й годині ввечері відбудуться потужні концерти, різноманітні за програмою. Зокрема, сьогодні у нас буде великий симфонічний оркестр-фестиваль, диригент, народний артист України Дмитро Логвин. Програма надзвичайно яскрава, актуальна. Це Каміль Сен-Санс, третя симфонія і фортепіанний концерт, другий фортепіанний концерт у виконанні молодого нашого українського піаніста Артура Остапчука. Ось наступного дня, завтра, у нас буде Ако Італія. Це виконавці на народних інструментах. Євген Миколаївич Жила більш детально розповість. Розкажете про це, так? Да, да. І третій день фестивалю – це великий духовий оркестр Дніпровської академії музики. Духові інструменти, академічні духові, як дерев'яні, так і мідні духові, будуть яскраво представлені. Навіть будуть і солісти. Це трубач Дмитро Княжицький, відомий виконавець на ударних інструментах Валерій Галабурда. Він є також солістом симфонічного оркестру Дніпровського театру опери і балету. До речі, він є випускником Дніпровської академії музики. Ось, тобто, 3 дні поспіль можна прийти в академію увечері о 18-й годині. Вхід вільний на фестиваль. Більш докладна інформація на нашому сайті Дніпровська академія музики. І одразу на першій сторінці всі заходи, які у нас відбудуться найближчим часом. Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, назвали ви європейський фестиваль. Чи будуть представники інших країн? Хтось взагалі може зараз у війну приїхати до України? До Дніпра саме. Дійсно, тут ми вбачаємо певну проблему, адже не дуже швидко музиканти погоджуються на приїзд до Дніпра. Насамперед, ми виходимо з цієї ситуації тими заходами, які можна провести у системі
онлайн. Це у нас етномузикознавчий міжнародний симпозіум, який був в рамках фестивалю «Музика без меж». Він проходив онлайн. Було також дуже багато міжнародних гостей, але саме виконавці сьогодні не можуть приїхати на фестиваль. Це зрозуміло. Да, ми виходимо з цієї ситуації, не втрачаємо ось цю міжнародний статус. Ми вбираємо у програму фестивалю всі міжнародні найкращі зразки академічного музичного мистецтва. Тобто музика європейська буде. Виконавців що не буде, але музика є. Отже, є музика європейська, є міжнародний статус музичного творення, музичного творчості, музичного мистецтва. І, безумовно, ми плекаємо надії на найскоріше повернення тієї великої громади виконавців, яку ми мали. До війни було їх багато. Так. Дуже було багато. Це різні країни, дійсно, переважали європейські, різні спеціалізації, і навіть виконавці на народних інструментах також були представлені музикантами з Литви, Латвії, тут і Німеччина, і Франція, і виконавці на духових інструментах. Тобто чекаємо найскорішої перемоги і повернення до такого дійсно міжнародного статусу, як у музичних творах, так і безпосередньо у обличчі виконавців. Пане Євгене, ви будете представляти теж свій стиль, своє бачення мистецтва. Розкажіть, будь ласка, про нього. Так, 27 лютого відбудеться мій концерт в рамках міжнародного фестивалю «Музика без меж». Концерт під назвою «Арко Італія». Лунати будуть твори італійських композиторів, акордеоністів, таких як П'єтро Рофі, Ренцо Руджієрі, Чезаре Кякяретте. Родзинкою цього концерту буде п'єса, написана італійським композитором Чезаре Кякяретте про Україну, написана у 22-му році. «Sunflower Seeds» в перекладі «Насіння соняшника». Дуже драматургічний твір. Чому? Тому що він цей твір написав, коли у нас почалось повномасштабне вторгнення, і він дуже переживав і присвятив цей твір, написав саме для нас. І це буде всесвітня прем'єра у нас в Дніпровській академії музики. Будете транслювати її? Так. І буде професійний запис. І ще найголовніше те, що буде виконувати оркестр акордеоністів, котрий вже рік існує, навіть більше, ніж рік. І в цьому році ми ще зробили, долучили до оркестру групу скрипалів та групу духових інструментів. Тому зараз буде дійсно цікавий, прогресивний та культовий фестиваль. Цьогоріч. Насамперед тому, що це в такі важкі часи Дніпровська академія музики робить такі подвиги, можна так сказати. Чому? Тому що культурний фронт, він теж має бути. Це поєднання, розумієте, культурної спадщини нашого регіону, нашої країни та з'єднування з європейськими. Да? І тому дякувати, що ми маємо відносини з європейськими музикантами, да, високого рівня, і вони пишуть таку прекрасну музику, і ми її виконуємо. Буде виконувати оркестр, та соло буду грати я. Соло-акордеон? Соло-акордеон, так. Цей твір написаний, перша частина твору, вона становить себе елементи української мелодії. Да? Основна тема цього твору – тема відчаю. Друга половина, вона більш, як сказати, драматургічна. З'являється страх, змінюється темп, більш скорішим виходить. Далі, після цього, звучить тема розрухи. Ми бачимо, чуємо невизначені звуки, гра кластерами. Потім модуляція і проходить знову тема відчаю, вже іншій тональності. І це дійсно занурює слухача в ті нотки, котрі відбуваються зараз у нас.
Чи є там ноти переможні, позитивні, налаштовані на отой мажор, не мінор? Ну, даний твір, дивіться, даний твір, він більш драматургічний, і він присвячений нам сьогоденні для того, щоб, як згадати і дуже серйозно віднестись до проблематики сьогодення. А далі концерт вистроєний таким способом, що остання п'єса вже буде більш мажорна та нести за собою перемогу нашої країни. То найголовніше, тому що ми ж повинні мати силу, завдяки музиці ми можемо відчути усе і наповнитися нею. І зробити вже для себе і висновки, і кроки якісь, і піти вже з наповненням таким, знаєте, на позитиві. Тому що і люди зараз важко все переживають, і потрібно їх наштовхувати. Ну, концерт, це ми за родзинку цього концерту розмовляли, а концерт сам почнеться з такого культового композитора, як Антоніо Вівальді. Прозвучить концерт F-моль, перша частина «Allegro non molto», «Зима». Далі буде твір П'єтро Рофі «Хістерія». Да, в перекладі це сплеск емоцій. Да, і далі третім твором буде естрадно-джазового характеру Ренцо Руджієрі «Танго Італіано». Всі знають, танго – це танець страсті, да, ми це почуємо, середня частина більш лірична буде. І третя частина, вона більш імпровізаційного характеру. Чи будуть українські твори? Це ж концерт саме «Ако Італія». Тобто, українських нічого але, такого. Але буде нашого земляка, це Володимира Зубицького. Він родом з України, але довгий час проживає в Італії. І він написав дуже шикарний твір, дуже виразний на тему Росіні. Да, італійського композитора. Да, це можна сказати гумористичний колаж. Да, і дуже цікавий твір, буде у супроводі струнного квінтету, теж соло акордеона. Я хотіла ще запитати вас, от, як таких академічних музикантів, як класиків, чи не намагалися ви виходити на вулиці, наприклад, з концертами, показувати людям, що академічне мистецтво може бути саме таким ближчим до людей, щоб вас так краще сприймали? Так, безумовно, у нас був такий проєкт, він продовжується. Він продовжується, я маю надію, що з приходом тепла він буде більш активнішим. Влітку і восени, на початку восени, у нас наш духовий оркестр, великий духовий оркестр Академії музики, він мав дуже потужну програму під назвою «Звуки миру» від Дніпровської академії музики. Тобто духовий оркестр мав декілька таких відкритих концертних естрад в нашому місті, такі знакові міста, центру нашого міста, і безумовно вони грали найрізноманітнішу програму на відкритому повітрі, і дійсно то було таке активне духовне підняття, і я би мов так означити, якась певна регенерація нашого фестивалю у більш нові якісні сфери, тому що дійсно фестиваль був абсолютно академічний за приміщенням. Це велика концертна зала Дніпровської академії музики. А тут у нас дійсно відбувається таке розгалуження в якості представлення і комунікації з нашими поціновувачами. Ось. І ще один фрагмент саме відродження нового бачення фестивалю, це безумовно, як означив вже Євген Миколайович, це повернення і буду підкреслювати реальний приїзд українців іноземних, які багато років проживали за кордонами, проживають, але вони, розумієте, вони не хвилюються, вони не втрачають надії, вони не бояться, вони приїздять. Зокрема, і ось Володимир Зубицький, він у нас буде вже вдруге у
квітні у нас буде конкурс виконавців на народних академічних інструментах. І він вже вдруге пообіцяв приїхати до Дніпра, до України. І, безумовно, така, знаєте, переоцінка бачення, як можна так сказати, хто чим дихає, хто в який бік відчуває. Ось, то ми дійсно пишаємося тим, що дійсно українці, вони розуміють ситуацію, і вони не бояться, вони не соромляться навіть у такі тяжкі часи перетинати кордони і приїжджати в Україну. Я вам дуже дякую, справді, за те, що ви робите, що ви зробили такий фестиваль. І вже от 3 дні поспіль він буде проходити. І люди можуть прийти і вільно послухати музику, насолодитися інструментом. Це академічне виконання, це не просте виконання. Це дуже так потрібно розуміти, що це таке. І тим більше, що ви це ще зможете зробити і коли потепліше на вулицях нашого міста. Будемо чекати на ці події. Дякуємо вам. Дякуємо вам. А ми зустрінемося за декілька хвилин.